Своє бачення торішніх подій представили режисер, фотографи та художники. Свідки історичних змін – українці та іноземці, котрі бажають показати світові справжню Україну та розвіяти провокаційні міфи. Роботи митців бачила Олена Опанасенко. Борці за свободу чи невіжені фашисти? Ким є українці та як відрізнити їх від росіян? Для німецького режисера Крістіана Зайделя таких запитань не існує. Проте відповісти на них європейцям він вважає своїм обов'язком. Розпал протестних акцій в Україні Крістіан вирушив до Києва, аби зрозуміти, що насправді відбувається на Майдані. Як і торік, сьогодні світ і досі дізнається про Україну переважно з російських новин, де йдеться про те, що тут усі терористи. Місія мого фільму – це спростувати ці міфи. Я не нав'язую жодних висновків, лише передаю те, що сам бачив. Спершу це був фантастичний дух свободи, а далі – силовий розгін мирних протестантів, викрадення і вбивства беззбройних людей, котрі намагалися боротися за свою країну. Найвища точка кипіння – це було 18-20 лютого, коли весь світ дивився, як просто серед білого дня військові і міліція вбивають просто людей посеред вулиці. Створити фільм із кадрів, знятих на маленьку камеру, Крістіан вирішив, коли дізнався про загибель активістів, з якими спілкувався перед розстрілами на Майдані. Волонтери допомогли режисерові знайти родини загиблих та отримати відео із сімейних архівів. Сьогодні, з одного боку, я пояснюю колегам, що це абсурд – боятися їхати до Києва. Лише з кадрів російських новин можна уявити всю Україну як небезпечну. Та з іншого боку, приїзд розчарував мене. Минув рік після загибелі героїв Небесної Сотні. Де їхні убивці? Чому їх не шукають? І чим займається українська влада? Тисячі кадрів на Майдані відзняв і Сергій Мельников – американський фотограф українського походження. Обличчя українців Сергій хоче показати всьому світові. У його світлинах Майдан буде відтворений навіть на інших континентах. Ми приїжджаємо в город, ставимо, розворачуємо її на відкритій площі в місті, і вона тиждень у нас стоїть. Ми в 58 містах Сполучених Штатів і Канади починаємо показ цієї виставки. Я хочу відірвати поняття України від поняття Совєтський Союз, від поняття Росії. Навесні фотовиставку «Люди Майдану» покажуть і в багатьох містах України. Люди ще мають у пам'яті все це свіже, вони брали безпосередню участь, вони дивляться, згадують, плачуть, дуже емоційно реагують. Про збереження пам'яті Революції Гідності йдеться і волонтерам. У Києві на площі Слави вони створили виставку, де зібрані намети майданівців, особисті речі та нехитрі засоби оборони протестувальників, дерев'яні щити і каски, розписані народними художниками. На світлинах виставки упізнають себе і тогочасні сотники самооборони Майдану, а сьогодні – бійці Збройних сил України. У їхніх очах – незмінна віра у перемогу. Олена Опанасенко, Євген Кіяшко, ТВАЙ.